прокуратура не змінюватиме вимог покарання. 10 років позбавлення волі для обвинуваченого у підриві гранати у сумському нічному клубі «Луна». Про це повідомила речниця прокурора Сумської області Наталя Науменко. Нагадаю, вчора стало відомо, що Харківський апеляційний суд скасував обвинувальний вирок суду першої інстанції. Тепер чоловіка судитимуть знову. Як сказали мені процесуальні керівники, фактично вони не сумніваються в тому, що вона дійсно це цієї особи, але там є моменти по кваліфікації, по випису, саме по формулюванню суда. І надалі, після рішення апеляційного суду, позиція прокуратури залишається незмінною. Ми вважаємо, що доказів причетності обвинуваченого саме до закінченого замаху на вбивство декількох осіб зібрано достатньо. За словами Наталі Науменко, на даний момент чоловік не має захисника. Договір з попереднім було розірвано, нової угоди поки що він не уклав. Наразі чоловік під вартою, там він перебуватиме до 10 травня 2020 року. Підготовче засідання у справі Зарічний райсуд призначив на 7 травня. Нагадаю, вранці 10 червня 2018 року до нічного клубу «Луна» зайшов чоловік у балаклаві. У вестибюлі клубу він кинув гранату в людей. В цей час в приміщенні знаходилися відвідувачі та персонал. У результаті вибуху травмувалися 8 людей. Справу слухали у Зарічному районному суді з листопада 2018 року. Вирок – позбавлення волі на строк 10 років та більше 200 тисяч гривень. Компенсації потерпілим суд виніс 21 листопада 2019 року.